За інформацією британської розвідки, втрати Росії з початку повномасштабного вторгнення становлять понад 200 тисяч людей. Що потрібно удвоїти производство, в тому числі боєприпасів, розуміючи, чим іменно займається російський президент Путін. Водночас, значна частина з них була спричинена не бойовими причинами. Волі розвідники констатують, що надзвичайно високу кількість інцидентів, злочинів і смертей пов'язано із вживанням алкоголю серед розгорнутих російських військ. Серед інших основних причин небойових втрат є неналежне тренування з поводженням із зброєю, дорожньо-транспортні пригоди та травми, пов'язані з погодними умовами, зокрема з переохолодженням. Рашистські командири, ймовірно, вважають, що поширене зловживання алкоголем особливо негативно впливає на боєздатність. Однак, оскільки зловживання алкоголем поширене в більшій частині російського суспільства, його вже давно негласно вважають частиною військового життя, навіть під час бойових дій, підсумовується в огляді. Не лише ЗСУ, а й алкоголь вбиває російських військових. Про це йдеться у новому звіті британської розвідки. За її даними, значна частина смертей російських окупантів має небойові причини, зокрема вживання міцних напоїв. Із цим пов'язана украй висока кількість летальних випадків, а також злочинів та інших інцидентів. Цю статистику оприлюднюють самі росіяни, йдеться у звіті. Але британська розвідка нагадує, що пияцтво поширене серед більшості російського суспільства. Тож і війську, у війську його вважають невід'ємною частиною служби. Губить окупантів не лише пиятика, а й необережне поводження зі зброєю, ДТП і недотримання правил поведінки за певних погодних умов, як от переохолодження. Раніше британське Міноборони оцінило кількість загиблих і поранених російських військових після вторгнення у понад 220 тисяч осіб. Знищили підрозділ росіян та зайняли бойові позиції на одному з напрямків. Воїни окремої єгерської ДШВ виклали відео своєї роботи по окупантах. В сюжеті військовослужбовці розповіли деталі, як працюють на вогневих позиціях. Ми тільки скочили в окопи, перві ячейки зачистили, і я вже з ворогом зустрівся очі в очі, можна сказати. У нас було розстояння десь 3 метри друг від друга. Хто маневреніший, хто розумніший в цій ситуації, той і вижив. Що в них там в голові? Тупо людина летить на тебе, і, наче в нього нема ніяких препятствій. Бувало таке, секунди думки, ти ведеш бой і думаєш, йомай, ти ніби чи не попадаєш, чи що таке відбувається. Ми пройшли ми далі, зачищали окопи, ячейки всі їхні, кулеметник не давав підійти. Працював, але ми потихеньку підсунулись до цього дота, почали працювати вогами, гранатами. Трохи вийшло, трохи не вийшло. Потім в відповідь прилетіли, нам одна граната прилетіла. Ми з такою скоростю двигались, що їхня арта просто не співала наводитися. Тобто ми продвигаємося, а вони ззаді відпрацьовують. Ми продвигаємося, а вони ззаді відпрацьовують. І так ми потихеньку ще один дот взяли, потім ще один дот взяли, ще один дот. Все, нам ми дійшли, зачистили повністю окопи. Я доповів по рації, що робота зроблена, позиції зайняті. І зробив маневр. Дрон вже їхній висів, тобто дивився, хто і що, як ми працюємо. Все, ми держали вже ці позиції до того часу, який нам визначили. Потім зайшла група, яка нас повинна була замінити. Тобто ми зробили свою працю, ми виходимо на відпочинок, а група вже займає ті позиції. Скільки їх там положили? Всього количество 11 чоловік.
Кадри з міст та сіл Київщини після приходу «Руського міра» показав у своєму фейсбуці головнокомандувач ЗСУ. Таким чином Валерій Залужний відзначив річницю визволення Київської області від російських окупантів та нагадав, що боротьба за незалежність нашої батьківщини. Не лише про людей, а про тварин. Так згадують окупацію жителі Гостомеля, які одним із перших побачили обличчя ворога. Уже звідти окупанти дісталися до Бучі та Ірпеня. Ці населені пункти захистили столицю, проте місцевим довелося місяць виживати в окупації. То як зараз це згадують жителі, яке місто зараз, розповість Софія Норенко. 24 лютого 2022 року російські війська розпочали атаку на Гостомельський аеропорт. Українські оборонці відбивали навалу рашистів, проте зона бою розширилась до самого міста. Понад тиждень наші захисники та захисниці боролися за Гостомель, але 5 березня населений пункт був повністю окупований ворогом. Тисячі мирних жителів залишалися в місті. Вже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба, точно російські. Десятки гелікоптерів літали над містом, а ворожа авіація скидала снаряди на житлові будинки. Масово евакуювати жителів вдалося 11 та 12 березня. Тоді частина людей змогла врятуватися. 11 березня виїхали. Звідси пережили дуже. Але люди настільки були згуртовані між собою, навіть от різні люди, незнайомі, а дуже-дуже друг за другом спілкувались. Проте на той момент уже не всі могли скористатися цією можливістю. Подружжя Наталі та Євгена війна застала вдома. Спочатку не зовсім зрозуміли, що відбувається, тому не поспішали виїздити. А вже потім змоги не було, тому жили у підвалі. Ми відкрили двері, заходять двоє чи троє. С автомата, мені з гранати говорить, виходіть всі, іначе зараз гранату бросимо. А таке відчуття було, що зараз стріляти будуть нас. Ми попрощалися, бо ми не знали, що це з нами буде. І коли ми всі вийшли, чоловіки стали першими, потім стали жінки, дітки там десь позаду були. І один каже, ну ви зажрали свої гостомілі. Понад 70 людей жили в одному підвалі. Подружжя згадує, пощастило, що було з чого готувати їсти. А робили це на польовій кухні. Та з кожним днем обстрілів ставало дедалі більше. Під час пожежі постраждав один із мешканців цього будинку. От на першому етажі живе. Я кажу, Женя, йдемо к нам в підвал. Це вже не шутки. Не хотів. І от коли міна попала, у нього пол руки лівої болталась. І у нього вже, мабуть, операцій 20. Попри жахіття та бажання вижити, Євген ще й опікувався покинутими тваринами. Всі в підвалах. Я виходив, вони на мене дивилися. С удивлением большим. Я говорю, я волонтер, я йду кормить. И каждый день я говорил, обходил всех, кто остался жив, кто не умирал. Я всех котики, собачки. І навіть про тих котів чи собак, які помирали від ворожих обстрілів, подружжя піклувалося. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.